Не краду я у вас мед. Я з малку дивився з заздрістю, як пасічник працює до нас. Цей дід буквально від мене там проживав 200-300 метрів. І ми в дитинстві всі бігали дивитися, коли дід брав мід. Я мільйонер, але по бджолам. Бо якщо в кожному водику рахувати кількість бджіл, я мільйонер. Коло бджолів потрібно терпіння. Мать жалі тебе за руку, а ти утримуєш рамку. Терпляче треба відноситися, не кидати, ні. Ну взагалі агресивним біля бджолів не можна бути. Перший травневий, потім йде лісовий ожина з малиною. Тут всього на всього три підвида. І падовий мід з хвої, який починається десь в липні, на початку липня, після Івана, як ми кажемо, і десь може бути аж до вересня. Бачите, блистить цей медик. Зверху печатка йде. Вони починають зверху донизу печатати мід. Якщо б кожен українець споживав дві ложки меду в день, то ми б зовсім не експортували мед за кордоном. Вся б продукція в нас залишалася в Україні.